Привіт. Можливо, тобі складно повірити, але прямо зараз наші друзі у Харкові, Києві, Сумах та інших містах та селах України у підвалах. Ми не можемо обійняти улюблені іграшки та не можемо піти до школи, побачити друзів. Дехто з нас більше не побачить однокласників, чи навіть батьків. У нас війна, нам страшно і важко. Наші воїни мужньо б'ються заради нашого сьогодні і завтра. Ми не хочемо війни, ми хочемо жити. Молись за нас, проси батьків діяти заради нас і заради вас самих. Щасливе дитинство можливе тільки у вільному і мирному світі.